Lesson 5 Hello, my dear students! I am so glad to see you again. Рада вас вітати знову на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me not! Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за підручником Smart Junior 5 модуль. П'ятий модуль урок 5 c Працюємо з вами на сторінках 56 57 нашого підручника. Вивчимо нові слова. Listen and repeat. Слухаймо і Повторюймо за диктором. Elephant. Penguin. Crocodile. Jump Elephant. Penguin. Crocodile. Jump. Jump перекладається як стрибати. Я гадаю, що усі інші слова зрозуміли переклад. Це назви тварин англійською мовою. Elephant. Penguin. Crocodile. Jump. Джамп стрибати. Давайте ще раз повторимо ці слова. Нові за диктором. Elephant. Penguin. Crocodile. Jump. А зараз давайте з вами прослухаємо історію про Wild Animals. Wild animals дикі тварини. Спершу прослухаємо, потім прочитаємо самостійно і перекладемо. Слухаємо і слідкуємо за диктором. Wild animals. 1. This is a crocodile. It can swim, but it can't talk. 2. This is a parrot. It can fly and talk. 3. This is an elephant. It can run. 4. This is a penguin. It can jump, but it can't fly. Wild animals. 1. This is a crocodile. It can swim, плавати, but it can't talk. 2. This is a parrot. Це папуга. It can fly and talk. Він вміє літати і говорити. This is an elephant. Це слон. It can run. Він вміє бігати. Four. This is a penguin. Це пингвин. It can jump. But it can't fly. Він вміє стрибати, але він не вміє літати. Коли ми хочемо протиставити щось чомусь, наприклад, про крокодила ми читали, він вміє плавати, але він не вміє говорити. Ми пишемо слово «but». Слово «but» перекладається але. Коли у нас все виходить, наприклад, як у папуги, він вміє і літати, і говорити. Тоді ми пишемо слово AND і. It can jump, but it can't fly. Знову ж таки, ми протиставимо, що те, що пінгвін може стрибати, але він не вміє літати. Отже, AND перекладається як і. Ми поєднуємо дві характеристики. Він вміє і літати, і говорити. But – це. Слово, яке роз'єднує характеристики. Тобто протиставляє одну іншій. Він вміє стрибати пінгвін, але він не вміє літати. Наприклад, розглянемо граматику на наступній сторінці. І так, it can jump. Говоримо про пінгвіна. Він вміє стрибати. It can't fly. Він не вміє літати. Як ми можемо поєднати ці дві, ці дві характеристики? It can jump, воно вміє, так, або він вміє для пінгвіна. Він вміє стрибати, але він що, не вміє літати. It can jump, but it can't fly. Він вміє стрибати, але він не вміє літати. А ось про папуху ми скажемо and it can fly and talk. «Він вміє». Він вміє робити дві характеристики, так, дві дії: і літати, і розмовляти. А Пінгвін робить одну характеристику. Він вміє стрибати, але він не вміє літати. Хоча він і птах, так. It can jump, but it can't fly. It can jump. It can't fly. It can fly and talk. It can jump, but it can't fly. Права друга Listen, послухай point, покажи and say скажи. Okay, we have 4 elephant, parrot, penguin, crocodile. 1. It can jump, but it can't fly. It's black and white. 2. It can swim. It's green. 3. It can fly. It's green, red and yellow. 4. It has got big ears. It can run, but it can't talk. Розберемо ще раз характеристики цих тварин. One. It can jump, but it can't fly. Він вміє стрибати, але не вміє літати. It's black and white. Він чорного і білого кольору. Обираємо – «пінгвін». Two. It can swim, він вміє плавати. It's green. Він зеленого кольору. It's a crocodile. D. 3. It can fly. Він вміє літати. It's green, red and yellow. І він зеленого, червоного та жовтого кольорів. 4. It has got big ears. У нього великі вуха. Дослівно, він має великі вуха. It can run, but it Can't talk. Він вміє бігати, але він не вміє говорити. It's an elephant. «for a». Ну і навпаки, guess справа. Здогадайся. Необхідно, звичайно, працювати в, у двох або у трьох групою. Ро, говори характеристику, а, якої, якоїсь тварини, а твій напарник має що зробити. «Здогадатися, хто це, що це. It can swim, наприклад, It's green. – Плавати і він зеленого кольору. It's a crocodile. It can jump, but it can't fly. It's black and white. It's a penguin. It has got big ears. У нього великі вуха. It is a big animal. У нього великі вуха, і він велика тварина. It's an elephant. Пограйте у цю гру у парі. Ну а ми переходимо до нашого робочого зошиту. У робочому зошиті працюємо на сторінці 36. Ітак, task 1. Look and match. Поглянь і поєднай. Ітак, 1. Elephant. 1. C. 2. Crocodile. 2. A. 3. Penguin. 3B. Task 2. Вправа друга. Look and write. Поглянь і напиши, що хто вміє робити, і що хто не вміє робити. Дивимося, перше. It пропуск слова talk говорити. Ну, песик не вміє говорити. It can't talk. Далі Rabbit, кролик. Чи вміє він стрибати? Вміє. Отже, пишемо It can jump, він вміє стрибати. It swim. Чи вміє це пташка плавати? No, отже пишемо It can't swim. Вона не вміє плавати. It talk. Чи вміє папуга говорити? Ну, не всі папуги, але наш папуга на малюнку вміє. Тому пишемо can. It can talk. It fly. Чи вміє літати у нас Пінгвін? Ну, ні, звичайно. Хоча він і птах, але він не вміє літати. It can't. Fly. Змія. So, can it run? Чи вміє змія бігати? It can't run. Вона не вміє бігати, адже в неї немає ніжок. Але також вона може швидко-дуже-таки швидко переміщуватися. Окей, okay, well done. Вправа третя. Тут уже у нас такі великі речення. Пам'ятаєте характеристику роз'єднувальну? І Отже, коли у однієї особи виходить дві дії виконувати, ми пишемо AND, який перекладається «і». Якщо у, у якоїсь людини, особи, птаха, тваринки виходить виконувати одну дію, а іншу ні, пишемо «but». БАТ перекладаємо як Але. Запам'ятали, будь ласка, ці слова. «І» – Це ми поєднуємо характеристику, БАТ роз'єднуємо якісь характеристики. Наприклад, it can walk, він вміє ходити, but it can't talk, але не вміє розмовляти. Далі, одна характеристика, як ви бачите, він робить, а іншу він не робить, отже, ставимо but. Друге він вміє стрибати, він вміє бігати. Отже, ми можемо поєднати ці дві характеристики, тому що у нього все виходить робити. It can jump and it can run. Третій, характер... третій опис. It can fly, він міє літати, it can't swim. Отже, заперечне. Да? Частина друга. So it can fly, but. Протиставлення йде. But. It can swim. Він вміє літати, але він не вміє плавати. Ну і останнє також поєднуємо. Він вміє плавати, і він вміє літати. And. It can swim and it can fly. Ну, якась, мабуть, водоплавна тваринка, так? Пташка. А, okay. окей, отже, словом but ми роз'єднуємо два поняття. І друга частина речення пишеться can't у запереченні. А словом and ми поєднуємо дві стверджувальних частини речення. That's all for today. На сьогодні це все. Ось таким було наше заняття про wild animals, про диких тварин, про те, що вони вміють робити і чого вони робити, не вміють. Чекаю вас нетерпіння на наступному нашому занятті Story Time. Can Lions Run? І ми з вами дізнаємося, чи вміють леви бігати. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей! Bye!